українському кризовому. Дві дискусії сьогодні. Перша о 12:00, ми назвали її «Україна, де Україна під нападом». І будуть експерти з міжнародних відносин, коментують анексію Криму з боку Російської Федерації. Ми попросили видатних експертів в сфері міжнародного права, міжнародних відносин прокоментувати ті події, які відбуваються і відбувалися вчора з нами. Сьогодні такі експерти, як Василь Філіпчук, український дипломат, речник МЗС України 2005-2006 роках, колишній директор Департаменту європейської інтеграції секретаріату Кабміну України у 2012-2013 роках, Юрій Щербак, дипломат, колишній посол України до Сполучених Штатів та Канади, письменник, публіцист, політик. З нами також Дмитро Кулеба, голова правління Фонду культурної дипломатії UAART, експерт з питань міжнародного права зовнішньої політики. Олександр Сушко трошки пізніше підійде, він є директором Інституту, науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва. Розпочнемо з Валерія Чалого, заступника директора Центру дослідження імені Разумкова і заступника міністра закордонних справ у 2009 годах. Після цієї дискусії у нас буде двоє дуже цікавих спікерів. Доповідачі, ви багато питали про те, яким чином освіта буде функціонувати в Україні в новому середовищі після анексії Криму. І буде з нами міністр освіти і науки України Сергій Квіт, також Ліля Гриневич. Це народний депутат України, голова комітету з питань науки і освіти. Це буде другий. А тепер я хочу передати слово пану Чалому. Він представить експертів і він задасть тон нашій дискусії. Шановні колеги, зараз проходить засідання уряду України. Паралельно йде нарада Ради національної безпеки. Ви знаєте, це викликано тим, що фактично конфлікт в Криму переходить в гарячу фазу. Є перший постріл, якого ми так не хотіли, і який відбувся. Це не просто постріл російських збройних сил, які вбили українського громадянина, українського людини, яка захищала незалежність, територіальну цілісність, суверенітет країни. Очевидно, що всі ті оцінки, які були дані раніше міжнародним співтовариством, зараз підтверджуються. Це не просто Росії проти України. Це цинічна, зухвала дії, які не зупиняються, а продовжуються. І поки надаються оцінки і готуються завтра рішення щодо подальших санкцій, збирається Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, Росія продовжує свою політику силових дій. Ви знаєте, що вже було дано дозвіл на застосування зброї нашими військовослужбовцями. Таким чином, кожний момент, кожну годину можна очікувати, а цього не хотілося б, але це реалії, вже військового зіткнення фактично. Поки наші політики, урядовці, яких ви тут чули постійно на брифінгах, зараз вирішують практичні питання. У нас є можливість все-таки почути оцінки міжнародно-правові, оцінки людей, які, я сподіваюся, без емоцій, але просто дадуть чіткі правові і оцінки, і висновки щодо того, що відбувається зараз, і стосовно Криму, але ще більше міжнародної системи в цілому. Тому що, в принципі, зараз не тільки Україна під атакою вся система гарантій територіальної цілісності, гарантій нерозповсюдження ядерної зброї. Очевидно, що стоїть серйозний виклик взагалі під існуванням і ефективності таких інститутів, як Рада безпеки ООН, а можливо Організація Об'єднаних Націй в цілому. Якщо буквально в найближчі дні
не буде зрозуміло, що це атака на весь світ, а не тільки на Україну, тоді ми не зможемо знайти тих адекватних заходів, які можуть зупинити агресора. Сьогодні йдуть серйозні аналітичні дискусії в рамках НАТО і Європейського Союзу. Дуже серйозно ці організації готуються до можливої загрози атак Росії вже по країнам ЄС і НАТО. І я думаю, що це правильне рішення, це не перебільшення загрози, це все-таки кроки, які мають робити міжнародне співтовариство. Україна вибрала позицію невикористання зброї. Український уряд намагається до останнього тримати агресора. Натомість ми отримуємо цинічну заяву про те, що анексія відбулася без жодного пострілу. Зараз тривають механізми, завершуються механізми юридичного оформлення входження Криму в склад Російської Федерації. Відкривається, відкорковується шампанське. При тому ми маємо позицію сотень тисяч людей, які проживають в Криму, які зараз знаходяться в дуже складній ситуації. Я думаю, що буде дуже добре, якщо ми почуємо різні оцінки. Я дуже вдячний колегам, яких ви сьогодні почуєте, які в різних аспектах оцінюють ситуацію. Я думаю, що ми торкнемося і питання більш мирних, це європейської інтеграції України, очікування переходу на першу стадію інтеграції з Європейським Союзом 21 числа. І ті оцінки, які сьогодні прозвучать, вони прозвучать не тільки для вас. Після цього всі ці оцінки також будуть надані і надаються постійно провідними українськими експертами в царині міжнародної політики, міжнародного права, військової безпеки, нашим керівним структурам. Тому дякую вам за увагу. Я запросив би до мікрофона Юрія Миколаївича Щербака, якого представляти не потрібно. І просив би, Юрій Миколаївич, щоб ви дали от таку глобальну оцінку ситуації. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Вчора почався третій акт української драми, і не тільки української, а світової. Тому що те, що відбулося, це початок війни не лише проти України, а проти всієї міжнародної системи безпеки, яка так важко вибудовувалась упродовж останніх років, після завершення холодної війни. Маємо на сьогоднішній день руїну ОБСЄ, маємо абсолютне зневажливе ставлення з боку агресора російського до Організації Об'єднаних Націй. Очевидно, це буде остання уже крапка на долі цієї організації, яка, на жаль, не спроможна адекватно вирішити питання. І маємо те, що з'явилася в світі сила, яка готова застосувати силу, військову, мілітарну силу, яка готова і погрожує ядерною зброєю, і те, що заявив пан Кисельов, це наближений журналіст до Путіна, і він озвучує погрози Путіна на телебаченні про те, що Росія може спопелити Сполучені Штати. Це безпрецедентні заяви, які ще не звучали, але тепер доводиться звикати до цієї страшної дійсності. Я хочу вам показати останнє число журнала «Newsweek», польське видання, де ви бачите Путіна, тут написано «Імперія зла», але не в кімоно для дзюдо, а в гамівній сорочці психлікарень. Це щойно я повернувся з Польщі, де брав участь у міжнародній конференції, частина якої була присвячена Україні, і побачив ту величезну солідарність польського народу і держави польської з Україною. Але, пані і панове, там була також і дуже песимістична
оцінка можливостей Заходу, Європейського Союзу і НАТО щодо допомоги. Проведена була під час конференції, вона була представницькою, великою, і там багато було експертів, опитування. І спитали, чи вірять в те польські експерти, що НАТО надасть допомогу Польщі, не Україні. Ми не члени НАТО. Якщо буде атака. Поляки, експертів вірять в те, що може бути атака. Ну, насамперед, проти Литви, бо є погрози на адресу Литви, і Польщі. І, на жаль, 80% тих, хто взяли участь в цьому опитуванні, заявили, що не вірять в те, що НАТО надасть адекватну допомогу Польщі. Я думаю, що не зовсім так уже песимістично ставлюся, бо хоч би як там було, але Польща є членом НАТО, і ми пригадуємо історію 39-го року, коли була проголошена війна Англії, Франції, Німеччині в зв'язку з нападом на Польщу, а яка вона дивно там розгорталася, ми це знаємо, цю історію, що не так швидко все робилося. Я думаю, що зараз приблизно щось подібне відбувається, тобто ці бюрократичні механізми західні і Європейського особливо Союзу, і навіть Сполучених Штатів, вони повільно діють. Ну, скажімо, той законопроект США про допомогу Україні, який є на розгляді Сенату, він не був прийнятий, і Сенат пішов на канікули, і 26 березня щойно відновить свої засідання. Ну, ми будемо сподіватися, що якісь рішення все ж таки будуть. Звичайно, ті на сьогоднішній день санкції, вони просто сміхотворні. Тому що не дозволити пану Суркову їхати до Майамі там, чи пану Рогозіну, це смішно і, звичайно, глумляться буквально ці посадовці з приводу тих санкцій. Це абсолютно недостатньо. Я б хотів би висловити свої думки, кілька думок, просто це я не є офіційною особою, але спостерігаю і намагаюся аналізувати ситуацію. Ну, перше, чого не вистачає Україні, на мій погляд, це стратегії наших дій, стратегічного плану на період досить такий, ну, на рік, на два хоча б. Тому що ця історія з Кримом, вона не закінчиться швидко. Це зрозуміло. І Путін хоче увійти в історію як об'єднувач Росії з Кримом, це відомо. Людина параноїдальна бачить Україну як народ, який він наважає окремим народом, так і державу. От. І ясно, що просто так вони не підуть із Криму. Тому треба мати стратегію. Як внутрішнього розвитку, так і зовнішню стратегію. На жаль, на сьогодні я не хочу критикувати уряд, бо я повен симпатії до тих молодих людей, які кинулися рятувати щось, і у них просто руки до всього не доходять, і немає людей, і багатьох кадрів і так далі. Але все ж таки я вважаю, що поки це є рефлекторні рухи, а не стратегія. Перш за все, ми повинні чітко і ясно заявити народу, що ми перебуваємо в стані війни. Нам війну оголосила Росія. І те, що там лицемірні ці заяви, що без пострілів Крим відійшов, і подяка навіть на адресу українських військових, які витримку виявили, це все лицемірство і прикриває грубу агресію. І тому треба вжити дуже серйозних заходів. Це, по-перше, звичайно, треба дати стратегію внутрішніх реформ, швидких і таких, щоб хоч щось принесли українському народу полегшення в чомусь.
Тому що якщо будуть знову молотися ті розмови, що ми дамо колись там буде добре жити, як при комунізмі, це нічого не дасть. Зараз треба негайно, незважаючи на ситуацію загрозливу на воєнному напрямку. І в зовнішній політиці теж треба ряд кроків. Ну, я не певен, що треба, скажімо, перервати негайно дипломатичні відносини з Росією. Я не знаю, у мене немає на цей предмет погляду якогось точно, хоча напрошується це. Але принаймні введення негайне візового режиму з Росією, приїздів до України, бо військовий стан, проголошення воєнного стану, у нас є закон в ряді областей, тому що, очевидно, ви всі знаєте, що існує стратегічний геополітичний план Путіна по створенню дуги такої, яка починається від Абхазії і Осетії, і хоче об'єднати, з'єднатися з Придністров'ям через Херсонську, Миколаївську, Одеську області, то це найбільш загрожені регіони, і там треба вводити, на мій погляд, воєнний стан. Мені здається, що треба посилити воєнне керівництво країни. Я знову нічого не хочу поганого сказати щодо адмірала Тенюха. Я його знаю, в Вашингтоні приймав його, коли вони приїхали, тоді приплили на гетьмані Сагайдачному. І це нормальна людина, і мужня людина. Но треба мати людей, які мають досвід великих операцій військових. Ще в радянський час у нас є такі люди, у нас є генерали армії справжні, і треба посилити воєнне керівництво і головне управління налагодити, тому що, на мій погляд, там є дуже великі проблеми. На мій погляд, треба негайно створити єдиний інформаційний центр. Я дуже шаную це. Установу цю, де ми всі перебуваємо, це зрозуміло, дуже велику роботу позитивну, але мені здається, що в воєнний час повинен бути інформ-центр, який від імені військового командування, від імені уряду робить, дає зведення, дає точну інформацію, і дуже важливо поступало. Я високо шаную і взагалі думаю, що засоби масової інформації понесли образ тої України, України демократичної і України революційної на західні ЗМІ, і це дуже добре. Але я думаю, що і офіційний чіткий погляд повинен бути. Я думаю, що нам треба підготовити державу, підготувати до війни, але війни нового типу. Це війна буде кібернетична, кібервійна. В один день, в одну секунду можуть бути перервані всі зв'язки в Україні іноземною державою. Може бути DDoS атака на наші джерела інформації. Це все надзвичайно серйозні речі. І ми фактично не знаємо, наскільки підготовлена держава. Я думаю, ніяк вона не підготовлена, враховуючи попереднє керівництво. Прошу. Це найбільш важливе, що я за останній час тут чув. Я не тільки був послом в Сполучених Штатах і Канаді, а був першим українським послом в Ізраїлі. І я високо ціную систему національної безпеки Ізраїля, але знаю, що Ізраїль існує великою мірою завдяки двостороннім відносинам і угодам з Сполученими Штатами. Була така Mutual Defense Assistance Agreement, укладений між країнами, в ході якого Ізраїль регулярно одержує 3 мільярди доларів на рік для закупівель зброї. Там немає американських солдат, але вишкалено військо в стандартах і зброї найвищої якості. Треба запропонувати тим, хто відповідає за нашу безпеку, тобто тим, хто підписав Будапештський протокол, меморандум, треба запропонувати двосторонні угоди.
в оборонному секторі. Тим паче, що ми дві угоди з Сполученими Штатами маємо про стратегічне партнерство. То де це стратегічне партнерство? Це треба працювати і треба українське лобі мати в Вашингтоні і домагатися такого, щоб ми мали можливість закупівель зброї сучасної, якої у нас, на жаль, наразі немає. Звичайно, ми повинні одразу ж, ну, я хочу сказати ще один аспект. Я думаю, генерал Смішко, герой мого роману про майбутнє, але всі ці події, що в майбутньому, вони зараз відбуваються. Він був начальником воєнної розвідки і директором СБУ. І він прекрасно знає, він краще за мене скаже, але у нас держава відкрита, всі вікна, всі фіртки, всі двері відкриті для агентури. І ми знаємо, яка потужна агентура працювала в цій державі. Ми повинні мати якісь речі, так і багато речей треба перевести в план таємний, так як це відбувається в усіх нормальних державах, особливо під час війни. Це дуже важливо. І дуже важливо посилення ролі розвідки і контррозвідки, тому що розвідка наша абсолютно була безсилою, не попередила нікого, хоча й не було кого попереджати про можливі акції. А це ж операція не просто провести, завести 25 чи 30 тисяч військ, все зробити. Це абсолютна операція, готувалася і в досить величезних масштабах. І якщо у нас немає агентури, яка б могла доповісти, то це трагедія. І треба про це думати. Ну, і я думаю, що нам на часі говорити про розширення співробітництва з НАТО. Це не означає знову, що у нас часто виплескують. От давайте так, ядерну зброю сьогодні набуваємо, з НАТО сьогодні входимо членами НАТО. Так не робиться, і НАТО так на це не піде. Але ми повинні поставити питання про негайне розширення військового співробітництва з НАТО, проведення великомасштабних маневрів НАТО на території України, навчань і посилення військової співпраці. І, звичайно, в тій цивільній частині розширення інвестиційних можливостей для країн Європейського Союзу і для Сполучених Штатів Америки. Ви прекрасно знаєте історію Другої світової війни, коли американська авіація не бомбардувала ті міста, де була розміщена компанія Opel. Це General Motors. Вони свою власність не бомбардували. Це дуже важливо, важливий елемент теж певної якоїсь безпеки. Ну і думаю, що нам всім треба відмобілізовувати людей не в плані їх закликання на пункти для резервістів, а відмобілізовувати всю економіку на воєнний лад. Сьогодні головне – це безпека. І, до речі, дуже добре виступив на цій конференції, яку я згадував, прем'єр-міністр колишньої Польщі і колишній голова Європарламенту Єжи Бузик. Він сказав, ми в Польщі зрозуміли, що національна безпека – це номер один. І ми пішли в НАТО, а потім уже почали переговори з Європейським Союзом. У нас все навпаки. От. Бо нам треба пам'ятати про національну безпеку. Інакше українці можуть зникнути як нація, бо знавіснілий ворог, який ненавидить і який має дуже багато російських проти нас, проти українців міфів таких. Це не весь російський народ. Я високо ціную ці демонстрації, я отримую від своїх російських друзів якісь послання нормальні. І демонстрація в Москві показала, що далеко не весь народ. І ми не звинувачуємо весь народ, але частина народу російського заражена пропагандою шовіністичною, антиукраїнською, українофобською, і ми повинні теж протиставити цій пропаганді. Це дуже серйозна річ, бо ведеться війна, поки що вона в невеликих масштабах, але ведеться війна інформаційна.
Ми повинні протиставити цій війні наші позиції. Дякую за увагу. Дякую, Миколаївич. Валерій Васильович, з вашого дозволу, Василь Філіпчук. А можна запитання? У нас усі експерти тут, і ви зможете потім їх запитати. Доброго дня, друзі. Василь Філіпчук, МЦПД. Головне питання, яке зараз стоїть перед нами, що робити, щоб зупинити російську агресію? Для цього ми маємо визнати три речі. Перше. Росія вважає, що Україна слабка і її можна топтати. Друге. Росія вважає, що світ слабкий і переляканий, тому його можна зневажати. Третє. Виходячи з того, що Україна слабка, а світ переляканий, російська агресія буде непокарана. Тому для того, щоб зупинити зараз агресора, ми повинні чітко продемонструвати, що Україна сильна, а світ не боїться і готовий до рішучих дій. Юрій Миколаївич багато сказав про кроки, які потрібно зробити для того, щоб ми продемонстрували, що Україна сильна. Я би хотів зупинитися на тому, що ми маємо зараз зробити для того, щоб показати, що світ не боїться, не переляканий і спільно з Україною готовий іти на ефективні кроки для того, щоб зупинити російського агресора. Перше. Завтра збирається Генеральна асамблея ООН. Дуже добре, дуже вчасно. Основне питання, яке там має бути поставлене, це позбавлення Росії постійного членства в Раді безпеки ООН. Постійного місця в Раді безпеки ООН. Безперечно, це непросте питання, але країна, яка так топче незалежну суверенну державу, країна, яка так зневажає всі базові норми міжнародного права, не має права бути в Раді безпеки ООН. Оскільки основне завдання Ради безпеки ООН – це є безпека і мир у всьому світі. Росія втратила моральне, політичне, будь-яке інше право далі залишатися в Раді безпеки. Я думаю, що зараз настав момент, коли міжнародне співтовариство має чітко сказати, ця держава не має права залишатися там, де вона є. Я думаю, що правники знайдуть необхідні механізми для того, щоб призупинити, а у випадку відсутності адекватної реакції з боку Путіна, позбавити Росію постійного місця в Раді безпеки ООН. Є багато країн, які роблять справді значно більший внесок у міжнародну безпеку, Індія, Японія, Бразилія, Німеччина, які мають більше морального і політичного права зараз займати це місце, ніж Росія. Друге, Генеральна асамблея має право рекомендувати країнам світу запровадити щодо Росії максимально жорсткі санкції. Це не повинні бути ті санкції, про які ми просили Європейський Союз щодо України, щодо українського попереднього керівництва. Ці санкції не спрацюють. Обмеження на в'їзд для російських олігархів чи чиновників не спрацюють. Повинні бути ті санкції, які були запроваджені свого часу щодо Ірану, які мають забезпечувати блокування російських нафтових, газових потоків продажу, які мають забезпечувати блокування трансакцій в доларах, нехай розраховуються з усім світом в рублях. Ці санкції під силу світу, і ці санкції світ має зробити, якщо не боїться того, що завтра Росія буде топтати не лише Україну, а й інші країни світу. Генеральна асамблея також має право зробити всі необхідні кроки для того, щоб закликати країни світу на запрошення українського уряду, надати військову допомогу. Ми, як суверенна незалежна країна, маємо повне право вимагати від країн гарантів, від інших країн, з якими у нас є союзницькі відносини, ті країни, з якими у нас є партнерські відносини, надати нам сьогодні військову гарантію. Ми повинні вимагати, щоб Генеральна асамблея ООН, і я прошу колег з Міністерства закордонних справ України, чітко поставити це питання на обговорення під час завтрашнього засідання. Далі. Разом з низкою міжнародних організацій ми вивчили відповідність Росії, дій Росії, критеріям членства в Раді Європи. І, можливо, ті з вас, хто слідкують за публікаціями, звернули увагу на спільний заклик організації «Права людини без кордонів», яка базується в Брюсселі, і Міжнародного центру перспективних досліджень, з закликом позбавити Росію членства в Раді Європи. Країна, яка так
зневажає права людини, яка так зневажає незалежність європейської країни, не має права залишатися в Раді Європи. Далі. Цього року Україна головує в СНД. Багато хто закликає вийти з СНД і так далі. Це неправильно. Країни СНД також обурені нахабством і зневагою міжнародного права з боку Російської Федерації. Ми зобов'язані вже зараз звернутися до інших країн СНД, як країн, яка головує в цій організації, провести засідання на рівні міністрів, глав держав чи урядів в Києві, запросити всі країни СНД для того, щоб дружньо засудити дії Росії, яку ми всі вважали партнером і товаришем, і країною, з якою ми спільно маємо якісь зв'язки і економічні, і гуманітарні, і інші. СНД повинна також засудити, і для цього українська дипломатія вже зараз має звернутися до країн-членів СНД разом з нами зробити всі необхідні кроки. Такі дії мають бути зроблені і в низці інших організацій, де Росія займає те чи інше місце, не лише Велика Вісімка. Росія має чітко відчути з усіх фронтів, з усіх міжнародних форматів, що вона стає країною, якій огидно подати руку. Окрім роботи на рівні міжнародних організацій, я думаю, що українська дипломатія зараз зобов'язана максимально використати цей момент, цю підтримку, яку ми бачимо з боку міжнародних організацій, для того, щоб знайти нове місце у системі європейської архітектури безпеки, зокрема, з допомогою двох ключових елементів зараз європейської безпеки, як ЄС і ООН. ЄС – це організація, не забуваємо, не економічна. Це організація, яка з'явилася в Європі для того, щоб тут запровадити мир після Другої світової війни. Зараз це обов'язок, це не право, це обов'язок Європейського Союзу відкрити перед Україною членство і розпочати вже зараз переговори, переступні переговори з Україною. Для того український уряд зобов'язаний не гратися в політичні ігри, а вже в п'ятницю, коли відбувається підписання, ми побачимо, яке формулювання буде вибране і що саме буде підписано. Я думаю, що все ж таки буде підписано весь текст угоди, а будуть знайдені юридичні механізми для того, щоб окремо запровадити набуття чинності політичної і економічної частини, але знову ж таки залишилося два дні. Тобто ми повинні разом з підписанням угоди про асоціацію подати заявку на вступ в Європейський Союз. Ми маємо повне і моральне, і політичне, і правове підґрунтя для того, щоб зробити цей крок. Щодо НАТО, так, зараз ми уважно звернули увагу на заяву, яку зробив наш прем'єр-міністр щодо того, яка буде політика України щодо НАТО. Я думаю, що потрібно все ж таки ще раз це питання обговорити на рівні Верховної Ради для того, щоб визначитись. Дві країни-члени НАТО є нашими безпековими гарантами. Ці країни повинні зараз виконати свої обов'язки не у формі заяв, а у формі практичних дій. А оскільки це є країни-члени НАТО, таким чином ми не можемо не бачити залучення НАТО до врегулювання кризи в Україні. Я думаю, що НАТО має перейти від слів до справ, яка має бути форма дій з боку НАТО. Це підлягає окремому обговоренню, але я думаю, що зараз Росія не залишає Україні іншого шляху, аніж іти в НАТО. Думаю, я на цьому завершу. Дякую. Доброго дня, Дмитро Кулеба. Я тезово, щоб не забирати багато вашого часу, висловлю декілька позицій. Ми зараз живемо, щоб було зрозуміло, в простій ситуації, яка трапляється кожного дня в будь-якій країні. Злодій заліз в квартиру з метою пограбування. Він знає, що є кримінальний кодекс, знає, що є правоохоронні органи, знає, що є покарання. Він все одно лізе, тому що принципово для себе ухвалив таке рішення. Саме це відбувається зараз в глобальному масштабі. Російська Федерація пішла на деконструкцію системи міжнародної безпеки і співробітництва, створеною після Другої світової війни. Всі ті коментарі, які ми чуємо від Володимира Путіна або інших представників офіційних Російської Федерації, стосуються міжнародно-правового виміру цього питання, вони не є, я перепрошую, просто абсурдними. Я про це можу компетентно заявити, а не підбираючи якихось слів яскравих.
Наприклад, вчора Володимир Путін заявив, що він не розуміє, про яку агресію йдеться, якщо не пролунало жодного пострілу. Відповідь Володимиру Путіну на це запитання знаходиться у міжнародному праві. Є таке право війни, і один з центральних його елементів – це Женевські конвенції 1949 року. Вони стосуються міжнародних збройних конфліктів, насамперед. Так от, в цих документах є спільна стаття 2, спільна, чинна для всіх, де написано, що міжнародний збройний конфлікт, що ця конвенція застосовується до випадків, коли одна держава окупувала територію іншої держави, навіть якщо ця інша держава не чинила жодного збройного спротиву. Тобто, відповідно до міжнародного права, неважливо, стріляв хтось чи не стріляв, факт окупації Автономної Республіки Крим російськими військами відбувся. Тепер, звісно, постає питання про те, що нам робити далі. Система міжнародної безпеки знаходиться в кризовому стані. І сьогодні попередні двоє виступаючих відзначили необхідність її реформування. Ми знаємо, на жаль, з історії, що реформа систем колективної безпеки завжди відбувається після якихось воєн, коли гинуть мільйони людей, коли все руйнується і все фактично доводиться починати з нуля, тому що раптом у політиків відбувається хазаріння, вони розуміють, що щось. З прикрістю треба констатувати, що зараз ми ще не дійшли, і сумніваюся, що політики дійдуть до готовності до рішучих реформ. Можна Російську Федерацію виключити, наприклад, з Ради постійної безпеки, з Ради безпеки ООН, і для цього є процедура генерального, процедура передбачена статутом ООН, можна скликати конференцію і внести зміни, але, на жаль, це малоймовірно з реалістичних позицій. Тим не менше, Україні зараз потрібно спокійно, виважено піднімати максимальний галас на всіх міжнародних форумах і використовувати всі ті механізми, які наявні, для не те, щоб вирішення. Вирішення тут, напевно, немає швидкого, але для фіксування міжнародним співтовариством чіткого, обґрунтованого, протиправного характеру дій Російської Федерації. Які це можуть бути кроки, окрім тих, які вже були згадані? Я би ще вказав на запит Генеральної асамблеї ООН до Міжнародного суду ООН з проханням надати консультативний висновок про правомірність декларації про незалежність, яку оголосила Автономна Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Невеличкий екскурс в історію. У 2008 році, після того, як Косово оголосило незалежність, Сербія пішла саме цим шляхом. Одразу скажу, що Сербія програла. Міжнародний суд ООН визнав, що декларація ООН, декларація про незалежність не порушує норм міжнародного права. Але в цьому консультативному висновку є чіткий пункт. Він звучить так. Декларація про незалежність Косово не порушує міжнародне право, як і жодна інша декларація про незалежність, якщо ця декларація не була ухвалена під примусом або в порушення імперативних норм міжнародного права. Ми в Криму маємо і примус у вигляді збройних сил іншої держави, загонів самооборони і іншого мілітаризованого елементу, і порушення фундаментальних імперативних принципів міжнародного права. Можна зі 100% впевненістю стверджувати, оскільки Міжнародний суд ООН є послідовною інституцією, що у разі аналізу ситуації в Криму він винесе позитивне рішення, позитивний висновок і зафіксує в історії міжнародного права на майбутнє цю міжнародну правову позицію. Не в політичному контексті, як ми зараз чуємо від політиків різних країн, які стверджують, що відбулось порушення міжнародного права, а юридично надасть оцінку і зафіксує, що те, що відбулося в Криму, є грубим порушенням міжнародного права. Відповідно, після цього не можна не визнавати консультативні висновки Міжнародного суду. На це навіть ніколи не йшла Російська Федерація. Ще один момент, я хочу привернути до нього увагу. Постійно ми чуємо
посилання Російської Федерації на прецедент Косово. Я б хотів, щоб тут була ясність цього питання. Не все було ідеально в косовському варіанті з точки зору поведінки низки держав. Але є принципова різниця між тим, що відбулося в Косово, і тим, що відбувається в Криму. Перше. В Косово відбувалися міжнародні злочини. Міжнародне співтовариство взялося за проблему Косово для того, щоб зупинити там винищення однієї етнічної групи іншої. По-друге, 9 років Косово перебувало під фактичною адміністрацією Організації Об'єднаних Націй. Не Белград керував косовським краєм. Ним керувала ООН на основі резолюції Ради безпеки, які також ухвалювала і ніколи не ставила під сумнів Російська Федерація. Третє, що стосується самовизначення, на яке так часто посилаються. В міжнародному праві є чітка норма про те, це принцип самовизначення, про те, що народ може скористатися правом на зовнішнє самовизначення, тобто на створення власної держави, якщо вичерпані інструменти внутрішнього самовизначення, якщо всередині держави вже відсутні механізми демократичні, які дозволяють народу реалізовувати свої права, брати участь в парламенті, в уряді і захищати свої права та свободи. Саме це відбулося в Косово. Там багато років ставало очевидно, що примирення між сербами і косовськими албанцями неможливе. І тому була виголошена декларація про незалежність. Всього цього немає в Криму. Крим в унітарній державі був єдиною автономною республікою. Кримські депутати брали участь в роботі Верховної Ради України, і ми всі знаємо, з успіхом ухвалювали закони, які їх цікавили. Третє, Київ пообіцяв розширення повноважень, але були створені штучно за рахунок зовнішнього втручання умови, в яких була ухвалена декларація про незалежність. І останнє. Де ми бачили такого борця за справедливість і за міжнародне право, який обґрунтовує свої дії протиправним характером інших? Ну, це не піддається жодному аналізу. І коли Володимир Путін в одному реченні каже, що ми діємо відповідно до, у суворій відповідності до міжнародного права і з урахуванням косовського прецеденту, то виникає запитання. Якщо ви з 2008 року на кожному форумі робили заяву про те, що ніколи не визнаєте косовський прецедент, тому що він є порушенням грубим міжнародного права, а це принципова позиція Росії, а потім, не визнаючи цей прецедент, розказуєте, що те, що робиться в Криму, базується на косовському прецеденті, тобто фактично його визнаєте. Я думаю, що нам найближчим часом з точки зору політичної, правової риторики ще доведеться почути багато цінних перлів, афоризмів від російських. Але нам потрібно зосередитись в Україні зараз на своїй справі і максимально використовувати всі ті можливості, які надає система міжнародної безпеки, якою б слабкою вона зараз не була, для захисту наших позицій. Дякую. Зараз Україна заявила про Росія, перепрошую, заявила про бажання націоналізувати деякі підприємства в Криму українські. Скажіть, будь ласка, якщо виключити фактор зброї, так, з правової точки зору, на яких умовах Україна може погодитись на таку націоналізацію? Дякую за запитання. Наша принципова позиція зараз повинна полягати в тому, що ми не визнаємо жодних юридичних фактів, які відбулися на території Автономної Республіки Крим після звільнення Анатолія Могильова з посади голови Ради міністрів і всіх подальших дій. Проблема в тому, що якщо ми почнемо шукати якісь правові компроміси з Російською Федерацією щодо націоналізації або якихось інших майнових питань, ми фактично опосередковано визнаємо правочинність їхніх дій. Розумієте? Наше завдання зараз принципово відхилити будь-які, якщо є первинний акт, декларація про незалежність є нікчемною, немає правових наслідків, то все, що відбувається на її основі, також має бути нікчемним, має не визнаватися. Ми заходимо в дуже непросту ситуацію, коли, як кажуть, не всі
правові питання мають правові відповіді. Да? Тобто, здавалося б, там націоналізація – це, окрім економічного, суто правове питання. Але як на неї реагувати? Однозначно не вступати в жодні переговори. Тому що це буде опосередковане визнання факту переходу Криму до Російської Федерації. Але ж ми побачимо, що після Росія можна хоче свободу, вона цього домогнеться. Ну тобто вони будуть такі націоналізовані. А я перепрошую. Sorry. Але ж ми побачили, якщо Росія хоче свободу, то вона цього домогнеться. Тобто я дякую. Шановні колеги, дійсно, я бачу, що є запитання. Перед тим, як ви запитаєте, ще буде Олександр Сушко, експерт, який зараз підійде. Я думаю, що всі відповіді ви отримаєте. Я хотів би тільки ще зазначити кілька моментів, про які не говорилось ще раніше тут. Я дуже дякую за фаховий аналіз міжнародно-правових контексті, але хочу надати ще кілька фактів, які зараз відбуваються. По-перше, продовжують підходити кораблі російського флоту з боку Азова під берег український зі сходу. Ударне угрупування далі нарощується. Тобто це ударне угрупування військове, яке може бути застосоване і на тих напрямах, про які говорив Юрій Щербак. Це може бути на північному напрямі. Тобто з Крима роблять реально велику військову базу. Тобто базу вже не в рамках конкретних місць дислокації, а просто повністю весь півострів стає такою бойовою одиницею, яка в будь-який момент може бути направлена, агресія з якої може спрямовуватись в різних напрямах. Другий момент – те, що відбувається зараз. Зараз ідуть спроби захоплення фактично вже плавучих платформ «Чорноморнафтогазу». Тобто ці платформи не знаходяться не в 12 милях від берега, не 24, це 60 кілометрів від берега. Це фактично акт піратства. Тобто Росія продовжує не просто руйнувати весь світовий порядок. Вони далі дають багато приводів для тих дій, про які мої колеги-експерти говорили. Дуже важливий момент, і ми повинні також це зрозуміти, що зараз багато країн з занепокоєм дивляться на свої території компактного проживання етнічних меншин, сепаратистські території. І ці кроки можуть не тільки зруйнувати міжнародну систему, а стати поштовхом для того, щоб це доміно, підштовхуючи один одного, посипалось по всьому світу. І я не впевнений, що Росія залишиться осторонь. В Росії є також багато питань, проблем, які можуть їх зачепити. Тому намагання президента Росії Володимира Путіна сказати, заспокоїти світ, все, Росія зупинилась, Росія далі не йде на південний схід України. Це схоже на те перемирення до 21 числа, про яке заявили військові, українські і російські. У мене є велике занепокоєння, що в Росії зараз, в Криму, дуже багато рішень приймається без вказівок вищого керівництва, прямо військовими. Є проблеми, які виникають прямо сьогодні. В Криму новоявлені керманичі взагалі відмовляються приймати кошти на оплату пенсій, зарплат наших співгромадян. Тобто вони фактично зараз, і я думаю, що це те, що ми можемо очікувати далі. Вони готують гуманітарну катастрофу в Криму з сотнями, тисячами біженців. Очевидно, Україна бере на себе відповідальність за це, але це не зупиниться на кордонах України. Крім того, я хочу вам нагадати, що в підвищеному стані залишається ситуація з кримсько-татарським народом. Дуже добре, що вже внесено проєкт постанови про визнання прав кримсько-татарського народу, визнання корінним народом. Цю постанову, очевидно, треба розглядати якомога швидше, але, наскільки я знаю, пакет законів готується українськими структурами. І це рішення парламенту, яке потрібно прийняти зараз. Кримсько-татарський народ продемонстрував свою державність саме в рамках єдиної
суверенної України, і на цей, на цю позицію повинна бути серйозна відповідь. Дуже важливо нам всім зрозуміти, що ситуація динамічно розвивається, вона, на жаль, не зупинилась. Є ще одне питання, про яке ми будемо говорити далі. Будуть приходити люди тут на брифінги, які все-таки спробують сплозунзувати, як будуть взагалі будувати стосунки з Росією сусідів. Тому що Росія нікуди не зникне з наших кордонів північних, і нам прийдеться робити якісь висновки, яким чином працювати далі. Дуже багато питань, я сподіваюся, у вас вони є. І зараз ми можемо запитати кожного з експертів, хто виступав, ті питання, які вас цікавлять. Прошу. До кого ви звертаєтесь і задавайте запитання? Андрій Засильник, телеканал TVI. Питання, можливо, навіть до всіх експертів, до кожного, чи є зараз реальні законодавчі, міжнародні можливості, механізми врегулювання питання потенційної націоналізації і втрати Україною активів. Там досить цінні активи, чи можемо ми зараз як, хоча б якось добитися хоча б якоїсь компенсації? І знову ж таки тоді ще питання, яке ви зачепили сьогодні із зарплатами, пенсіями. Чи зобов'язана Україна, якщо вона не визнає, зрозуміло, анексію Криму, чи зобов'язана вона продовжувати перераховувати гроші і дотувати Крим? Дякую. Так, дякую за запитання. Я на перше спробую відповісти. Значить, взагалі поняття націоналізації передбачає компенсацію. Це тільки в 17-му році можна було революційним методом забрати і нічого не віддавати. І то там шукали, в принципі, шляхи, щоб домовлятися з певними власниками. Значить, в сучасному міжнародному праві націоналізація передбачає обов'язкову виплату компенсації власнику. Відмова від такої виплати створює правові підстави для звернення до міжнародних комерційних арбітражів з оскарженням цих дій щодо націоналізації. Знову ж таки. Тому питання тут треба відпрацювати юридично лише таке. Я про нього трохи його торкнувся. Підібрати такі формулювання документів, такі визначення, щоб жоден крок України у цій сфері не міг бути опосередковано розтлумачений як визнання факту анексії Криму Російської Федерації. Це та частина роботи юристів, яка не помітна широкому загалу, коли просто підбираються правильні конструкції і формулювання. Але ще раз кажу, що питання про компенсацію має бути поставлено з самого початку. Що, в принципі, жодна націоналізація неможлива без компенсації власнику. У іншому разі це є злочин. Така відповідь. Дякую. Я, мабуть, надам відповідь на питання стосовно виплат. Ситуація наступна. Російська Федерація зараз прийняла, парламент Росії прийняв рішення щодо виділення певної суми коштів на утримання сепаратистської території, кримської території в розмірах 1 млрд 800 млн доларів. Тобто 1 млрд Крим, 800 мільйонів Сімферополь. Вважається, що цього буде достатньо, щоб закрити всі питання, які виникають. Розрахунок іде наступний, що бюджет Крима 4,8 мільярда гривень, тобто таким чином покриваються всі витрати. Це абсолютно помилкове уявлення. Чому? По-перше, всі енергоносії постачаються в Крим на пільгових основі, саме на українських основі, я маю на увазі в першу чергу з видобутку, скажімо, газу, українській території. Відповідно, ціни в 4-5 разів нижче. Електроенергія, те ж саме до питної води, 83% постачань з Херсонської області. Вся інфраструктура Криму, по суті, особливо Криму степного, вона зорієнтована на Україну. І тут я хотів би нагадати просто одну річ. Ну, просто, як експерт скажу, не можна так на весь світ брехати, як це було зроблено в Росії. Ніякого подарунку Криму для України не було. Була депресивна територія,
область, Кримська область, яку передали на баланс Української Радянської Соціалістичної Республіки для утримання. І тільки шляхом титанічних зусиль, в першу чергу українців, була побудована якась інфраструктура, туристична інфраструктура. Були вкладені трильйони доларів, трильйони. Для того, щоб підняти, я маю на увазі, за останні 50 років, тобто в сьогоднішніх оцінках. І коли це все було піднято, воно тепер працювало в тому форматі, в якому це було. Якщо Криму очікують, що туристичний сезон не буде, то це марні очікування. Тому що 65% всіх відпочиваючих – це українські громадяни, а не ті, хто приїжджає з Москви. Ну і, по-друге, є Сочі, яке теж об'явило на весь світ після 60 мільярдів вкладень, я думаю, що якимось чином будуть завантажувати. В Криму, я чую, дійсно, це правда, в Криму багато людей очікують, мана небесна на них посипеться. І вони очікують, що Росія зараз їм зробить те, що, давайте будемо відвертими, вони очікували від держави України, як і всі ми. Крим не жив гірше, не жив краще, ніж всі в Україні. То ці очікування марні, тому що зараз витрати на те ж саме заміщення, на те ж самі навіть соціальні витрати, вони будуть зовсім по-іншому сприйматись. У Криму зараз буде у людей завищене очікування від прийняття рішення про незалежність. І тому, я думаю, що буде дуже велике розочарування. Єдина проблема в тому, що кримчани побачать, ті, хто живуть в Криму, побачать, що потім дуже складно юридично буде вийти із цієї ситуації. Тому що навіть російське на сьогодні законодавство, воно не мало чіткого розуміння, як туди входити, але більше того, немає механізмів, як звідти вийти без втрат. Тому соціальні, економічні проблеми, на жаль, це залишиться величезним викликом для української центральної влади. Тому що, з одної сторони, це наша територія, юридично Крим залишиться, і фактично, я абсолютно переконаний, повернеться в склад України. Але яким чином? Перекривати все це постачання для Криму? Там, де більше 2 мільйонів наших співгромадян? Ми не можемо цього зробити. З іншого боку, якщо це все буде йти на мілітарні потреби, то тоді ми таким чином будемо частиною підживлення цього конфлікту. Це великий виклик, але я думаю, що в будь-якому разі якісь розмови можливо, тільки після того, як буде виведені війська. Ще один момент. Обґрунтування того, що там, те, що сказав президент Росії Путін, що там війська в рамках тої кількості, які передбачені базовими угодами по Чорноморського флоту, ну це знущання просто над здоровим глуздом, не тільки міжнародним правом. Тому що, ну, якщо вже брати до уваги загальні розміри, то, в принципі, є питання пересування військ. І нарешті вони визнали, що це їх війська. До речі, є така інформація, що вони навіть намагались когось обдурити, не надаючи оцим цим, як їх називали, «зелені чоловічки», а насправді військові чи парамілітарні угрупування навіть набоїв не видавали їм на перших етапах, щоб не спровокувати, бо в них не було впевненості в цих людях. І чому так швидко зараз Росія діє? Та тому, що факти мародерства відбуваються тими самими загонами парамілітарними, які вони створили. Ці найманці, вони можуть піти куди завгодно, це перше. А по-друге, зґвалтування наших жінок, факти вбивств, факти зараз поранень. Тобто багато речей, які ми спостерігаємо, на які треба надати відповідь. Тому соціально-економічні питання, ви абсолютно праві, дуже важливі. Україна, я думаю, не знімає з себе відповідальності, але комплекс питань, які підготували цю роботу, він ще не завершений. Я прошу маленьке уточнення ще. Юридично ми можемо, знову ж таки, не визнаючи незалежність Криму, ці тарифи, ну, якщо не зробити комерційними, підвищити, хоча б скасувати дотації, підвищити до ринково обґрунтованих, принаймні? Ну, очевидно, так. Тому що, більше того, ми навіть зараз хочемо робити якісь кроки, але рахунки казначейські блокуються в самому Криму. Тобто, я ще раз наголошую, ми можемо багато що зробити, але якщо не дають навіть
допомагати фінансово нашим громадянам. А ті наші активні люди, активісти, які зараз поїхали в Крим матеріально військовим допомогти, ви знаєте, 10 людей автомайдану, майдану, вони зараз в заручниках, в полоні. До речі, я звертаюся до нашої влади, яка провела ефективну операцію з офіцером, командиром підрозділу зовнішньої розвідки, так само всіх зусиль зараз надати державних для того, щоб звільнити цих заручників Олексія Гриценка і інших з полону. І це треба робити дуже швидко в найближчі дні. Я розраховую, що це буде зроблено. Тому всі очевидно, що треба переводити вже зараз наші відносини абсолютно на нову економічну базу вже сьогодні. Ще які запитання будуть? Крам Прошинський, Торонто. Я не вірю, що уряд України знає, що пан Туск вже не популярен у Польщі, що пан, так як пан Янукович був в жовтні 2013 року. Поляки можуть організувати Майдан та обрати цей уряд, а новий уряд буде правого крила урядом. Більше того, вони оберуть великий відсоток польського населення проти допомоги Україні. Чому? Не через те, що відбувалося в 39-46, а через те, що відбувалося після 90-го, коли не було жодного позитивного руху від уряду України до поляків. Я дуже перепрошую, але польські лікарні прийняли 121 українського пораненого. 59 ще досі в лікарні. Це означає, що їх стан був досить тяжкий. Скільки ЗМІ українських написали про це до 13 березня? Польські лікарні витратили 800 тисяч злотих на лікування цих українців. Чому? Це про це не говорять ЗМІ кожен день. Я думаю, що поляки мають робити ще більше для українців. А чи українці мають щось зробити для поляків? Останнє запитання. Будуть тут великі проблеми. Чи хтось думає про організацію економічної програми на період після кризи? Тому що якщо у нас не буде програми на період після кризи, то тоді буде інша проблема. Дякую. Дякую за цю заяву. Всі українські ЗМІ з сьогоднішнього дня будуть про це говорити, тому що ви на це звернули увагу. Ми дійсно дуже вдячні і полякам, і литовцям, і статам, і Ізраїлю, всі, хто підтримували. І я поляки побачили, які є обіцянки Америки та Англії. Поляки це знають. Вони нас кинули. Якщо ціна їх заплачена правильно, то вони вас просто скинуть. Тобто це правда. Це не те, що нам подобається. Те, що нам подобається, це нам пізніше не допоможе. Дякую. Дякую вам. По-перше, дякую за те, що ви працюєте в українському кризовому центрі постійно, кожного дня ви з нами. Дуже вдячні вам за це. І я хочу попросити посла Щербака відповісти на це запитання. Дякую. По-перше, ваші дані абсолютно неправильні. По-перше, ви смієтесь, але це правда. Тому що Туск не найпопулярніший тепер, але він до виборів в Польщі, його шанси дуже погані до виборів. Тепер 89% польського населення дуже сильно підтримують українців. Це змінилося. І це неправильно говорити, що польський народ проти українців, проти України. Я тільки-тільки був у Польщі, я дуже добре знаю. А з ким ви говорили оце питання?
А тоді, якщо говорити про поранених активістів, вони в лікарнях польських, їх транспортували польські літаки до військових шпиталів у Польщі, у Кракові, в Катовіце, але 30 або трошки більше людей це було, тому що частина тих поранених, вони в Ізраїлі, в Австралії, в Австрії, в Німеччині, а поляки не вимагали ніякого платежа за тих людей. За... Я перепрошую. Я ж беру ці цифри з польського прес-агентства. Вони кажуть, 121 людина в Польщі. Я думаю, що вони праві. І я буду радий знати, що кожного українця, який поранений, його вилікували, і що він повернувся додому. Наступного разу ми вас запросимо виступити як експерта. Хочу також попросити пана Олександра Цушко, щоб він розказав. Перепрошую, дайте шанс нам продовжити. І хочу попросити, оскільки він є ведучий експерт по європейським питанням в Україні, експерт, який нам розкаже про наступні кроки, наступні дні, наступні кроки з європейською інтеграцією, про сприйняття Криму, ситуації в Криму і ситуації з Росією. Добрий день. Мені сказали, що можна говорити українською, але якщо будуть питання, я... I will respond English if you wish. Я буду відповідати англійською. Мені важко, я не був на попередніх раундах, важко сказати, що ви вже чули. Я не хотів би, щоб повторювали ті ж самі теми. От. Мабуть, я почну з того, що ми очікуємо від найближчих днів, що стосується наших відносин з Європейським Союзом. Очевидно, що Рада, Європейська Рада, яка збереться в четвер-п'ятницю вже, на неї покладаються серйозні очікування. З одного боку, це подальші кроки щодо реагування на ті виклики, які буквально динамічними є і останні дні ситуацію змінюють. Європейська Рада, як відомо, це рівень найвищий, рівень глав держав і урядів, які зберуться для того, щоб, зокрема, обговорити і подальші санкції стосовно агресора Російської Федерації і також дії стосовно України, інших країн Східної Європи. Для нас дуже важливо, що, ймовірно, в п'ятницю десь в обід буде поставлено підпис під майже вже легендарним документом, документом, який доля якого свого часу і породила цю кризу. Власне, ми пам'ятаємо драматичні події Вільнюського саміту Східного партнерства кінець листопада 2013 року, коли відмова поставити підпис від угодою про асоціацію фактично коштувала Україні стабільності, Віктору Януковичу політичного майбутнього. Ми так сподіваємося, що вже післязавтра буде поставлено цю, якщо не крапку, то принаймні кому у цьому процесі. І юридично ми завершимо цей драматичний цикл нашої історії. І з цього моменту ми отримаємо міцну основу для наших подальших кроків разом з Європою. Очевидно, що це не буде останній крок, за ним підуть... мабуть, не менш складні кроки по впровадженню положень цієї угоди. Ми не зовсім чітко розуміємо певні юридичні процедури на сьогодні, оскільки Європейський Союз вирішив
розділити підпис угоди на два етапи, при цьому сама угода залишається цілісним нормативно-правовим документом. Так що ми побачимо найближчі дні, яким чином буде вирішена ця правова колізія, але тим не менше ми матимемо дуже важливий акт, який, як ми бачимо, Євросоюз вирішив, не відкладаючи, не чекаючи ані виборів в Україні, ані якихось інших передумов, сьогодні засвідчити те, що Україна буде рухатися в напрямку європейського політичного, соціального, економічного простору. Ми також очікуємо, що Євросоюз, і ми це спостерігаємо, Європейський Союз вже почав концептуально переглядати деякі свої погляди на майбутнє своєї східної політики. Зараз уже вголос роздаються серйозні аргументи на користь того, що Європейський Союз має відкрити перспективу членства перед країнами Східного партнерства і насамперед Україною. І сьогодні є потужні аргументи, власне, на користь цього. Не впевнений, що ми вже найближчі два дні почуємо про такі рішення, однак очевидно, що вони будуть, і вони, напевно, дуже серйозно, вони не просто даються, але вони є єдинологічними в цій ситуації. Ми побачимо, що Європейський Союз досить скоро, ймовірно, за допомогою української сторони зроблять кроки до безвізового режиму між Україною та ЄС. Ми очікуємо вже в квітні-травні, ми очікуємо, що Єврокомісія дасть відмашку до переходу до другої фази плану дій з візової лібералізації. Якщо уряд буде серйозно займатися цими питаннями, а там є ще кілька реформ, які не втілені, то, ймовірно, протягом 1.5-2 роки ми зможемо вирішити питання безвізового режиму з ЄС. Це теж дуже важливо. Ну і зрозуміло питання, що стосується відносин Європейського Союзу до Російської Федерації в цих умовах. Очевидно, що багато кого розчарував той список осіб, які потрапляють під санкції, які були оприлюднені в понеділок. Однак ми розуміємо, що, по-перше, ми розуміємо неоднорідність самого Європейського Союзу, ми розуміємо, хто наполягав на скороченні цього первісного списку, який складав більше 100 людей, а потім виявилось, що там 21. Але ми розуміємо також, що це не остаточний список. І більше того, ми розуміємо, що ці персональні санкції – це ще не є вищий рівень санкцій, який тільки може бути. Тому ми розглядаємо, фактично, тут дуже важливе формування нашої правової і політичної позиції. Тому що ми не повинні покладатися виключно на Європейський Союз, що вони там вигадують по відношенню до Росії. Ми повинні самі виявляти ініціативу і, скажімо, готувати правову позицію для того, щоб у майбутньому діяти і через судову систему, і через інші важелі впливу для того, щоб Росія не відчувала себе безкарною в цій політиці. Зокрема, наприклад, ми маємо почати проговорювати майбутні дії проти російських активів, майна в країнах Європейського Союзу, США і взагалі світу. Ми, очевидно, розуміємо, що конфіскація майна української держави в Криму має стати підставою до серйозних санкцій і правових дій стосовно російського майна, яке розташовано на території тих країн, які не визнають аншлюса Крима. І, відповідно, цілком можливо, що ми маємо допомагати нашим зарубіжним партнерам формувати правову позицію і діяти через суди в цих країнах з метою арешту тих активів, які належать Росії на території цих країн. Прецедентів в світі насправді багато. Це можна арештовувати і кораблі, які заходять в порти, і літаки, які сідають в аеропорти, і таке інше. Тобто тут безліч є потенційних інструментів. Є також, безумовно, потреба в подальших діях в сфері колективної безпеки. Немає на сьогодні, ми бачимо, що уряду немає єдиної думки, як діяти в цих ситуаціях. Одні кажуть, що нам треба швидше повертатися до членства, до руху, до членства в НАТО. Інші кажуть, що це треба почекати, тому що, щоб не дратувати Схід, Південь України. Тобто тут немає єдиної думки, однак ми маємо розуміти, що є кілька
є декілька, може бути, паралельних шляхів для того, щоб все ж таки заповнити ті прогалини, які виявилися дуже кричущими внаслідок нашої отакої так званої позаблоковості, і треба ці питання вирішувати. В тому числі це стосується і можливості двосторонніх переговорів з окремими впливовими країнами світу про укладання двосторонніх безпекових чи військово-безпекових договорів. Тому тут є над чим думати, і я гадаю, що найближчі тижні є найкращим часом для того, щоб переосмислювати ті всі речі, які протягом років здавалися нам неактуальними. Дякую за увагу. Шановні колеги, я думаю, що відповіді, Юрій Миколаївич, відповіді надані на ті запитання, які прозвучали. Я дякую колегам і Дмитру Кулєбі, Юрію Щербаку, Олександру Сушку, Василю Філіпчуку, Валерію Чали. Ми спробували дати вам відповіді на ті питання, які звучать. А зараз урядовці шукають відповіді вже практично. І зараз, і завтра на брифінгах ми будемо мати їх тут постійно з Міноборони, з Міністерства закордонних справ, щоб вони вже розказали, що зроблено в цьому напрямі. Дякую вам за увагу.